навіть фантастична ситуація. Не забивав м'ячі в першому колі стільки, що майже до кінця чемпіонату перебував серед найкращих бомбардирів взагалі всього сезону. Дмитро Хльобас відзначається у нас тим часом забитим м'ячем. Передача була на 11 метрів і десь можна сказати, буде він претендувати, буде він боротися за місце в основному складі. Повтор цього моменту, Гармаш дотепно грає на Олександра Тимчика, той виривається до штрафного майданчику, встигає прострілити на Хльобаса. Не дасть пенальті на Віктора Циганкового. Ой-ой-ой, зараз який момент, 2-0 стає рахунок, на цього разу Хльобас десь дослухався до моїх побажань. Краще грався матчу, Циганков цього разу де не буде тут дано вільної зони попереду, ще не буде спокійного переходу а в лінію атаки. Ну і зараз Габала ось лише зараз переходить на чужу половину поля. І відкривається футболіст на лівому фланзі. Іде передача до штрафного майданчику. Удар по воротам навіть відбувається. І ще один момент. І забиває м'яч Габала у ворота київського Динамо. Скорочуючи розрив у рахунку. Рахунок стає 2-1 автором забитий. Новачок команди з футбольного клубу «Зіра». Він перейшов 28-річний півзахисник. Ось саме він опинився у потрібному місці. Потрібний час. Виборов. Тут позиція.